Формадол – таблетки від головного болю. Тридцятисемирічна Ольга Чернишова – жителька Херсона. Разом із мамою та сестрою має свій продуктовий магазин. Ольга мріяла про розширення сімейного бізнесу, але 24 лютого 2022 року все змінилося. Ми не думали виїжджати, тому що у нас тут життя. Ми розуміли, що великі супермаркети закриються, а людям десь потрібно брати продукти. Тому Ольга разом із сім'єю залишилася в Херсоні і працювала. Навіть коли їх рідне місто окупували російські військові. Ольга разом з іншими жителями Херсона брала участь у протестах. Але почали кидати газ, задушливий газ, дуже-дуже багато. Це був останній протест. Але навіть після цього здаватися Ольга не збиралася. Ми зі свого боку намагалися допомагати нашій опії, як могли. Трошки партизанили. Це було небагато, але це було дуже важливо. Херсонська Україна! Херсонська Україна! 11-11-22 цей день не забудеться ніколи і нікому. До нас зранку прийшов чоловік, наш покупець, і каже: «Я бачив наших військових, я з ними фотографувався. Ми вже вільні». Спасибо героям, які освободили нас. Після деокупації нарешті нас почали налагоджувати життя. Дуже швидко почали привозити українські продукти, почали привозити ліки. Працювати стало легше і безпечніше. Але невдовзі російські військові почали нещадно обстрілювати місто, а 6 червня вночі вони підірвали Каховську ГЕС. У 6 ранку мені зателефонували разом з будильником знайомих. Я йому кажу: «Добрий ранок». Він каже: «Який добрий, Каховську ГЕС підірвала, речі збирають, то вас затопить». Але я розуміла, що нас не затопить будинок, тому що ми знаходимося далі від річки, хоч її бачимо. Я побігла до сусідів вниз. У мене три знайомі бабульки в окупацію познайомилися. І я їм допомагала, побудила їх, щоб вони збирали речі та йшли до мене. Мій магазин знаходиться в районі річкового порту. Ми розуміли, що він може бути затоплений, але замість того, щоб рятувати товар, ми почали рятувати людей. Ми вивезли сусіда маму, тому що вона не могла сама передвигатися та далеко вийти з двору. Ми винесли дідуся лежачого, ми виносили з тварин. Усіх їх Ольга прихистила в себе вдома і далі їздила рятувати людей, поки її машина не потонула. Наступного ранку, десь о 7, я зустріла іноземних журналістів. Представники преси допомогли зв'язатися з Червоним Хрестом. Червоний Хрест списав спочатку людей, по дорозі списав тварин. Працював дуже злагоджено, волонтерів дуже було багато. Дуже було багато небайдужих людей з всієї України, які допомагали. Вони привозили човни, вони привозили одяг, вони привозили їжу. Коли відійшла вода, ми зайшли до магазину, весь товар був затоплений, всі складські приміщення було затоплено. Але головне, каже Ольга, це людські життя. Все інше можна відновити. Я вірю, що ми відновимо наш магазин, ми працюватимемо, і все буде Україна, тому що по-іншому не може бути. У п'ятницю о 21:40. Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього. Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку. А ще напишуть про роль генерала Марченка. Приїхав 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: «Ти воєнний?» Я кажу: «Ну так». Да. Там буде написано про повагу. Первий наш начальник, той у нас командир. Круто. Про призначення. Таке враження, якби наче я для цього жив, ну, серйозно. Про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями. Да, ось таким. Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям – комфорт і мир. Таку команду не можна купити. Для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою. Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40. По-іншому і правда. Україна. По-іншому так. І правда не може бути. І героїня сьогоднішнього сюжету зараз з нами на зв'язку. Ольга Чернишова. Олю, вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку всім. Олечка, яка ситуація у вас станом на зараз? Що в Херсоні відбувається? В Херсоні налагоджується ситуація. Дуже важка, але волонтери всьому допомагають. Дуже багато привозять. Починають працювати наші посадовці. Вони починають розуміти, що як треба працювати, але дуже тяжко. Вода відійшла, питна вода з кранів не тече, ну це технічна вода, а питну воду привозять волонтери. Волонтери привозять ліки, гуманітарку, роблять штаби, допомагають людям. Так що налагоджується життя в Херсоні, все відчистимо, все буде добре. Ну і ви в цьому допомагаєте, Оля? Ми сюжети почули, що ваш безпосередньо район не зачепило серйозно, та? Але ви допомагаєте рятувати тварин, людей з інших районів. У вас досі живуть тварини, люди. Що зараз там? Чого найбільше потребують постраждалі? Розкажіть нам. Постраждалі насамперед потребують уваги. Постраждалі потребують дуже людського відношення до себе та допомоги від влади. Допомога фінансова дуже потрібна, треба її швидше оформлювати, тому що постраждалі хочуть отримувати, хочуть відбудовуватись, хочуть чути і бачити, що вони потрібні. Дуже потрібна психологічна людям допомога, тому що люди зневірені. Гуманітарна допомога навіть не знаю, волонтери все привозять, волонтери все організували, дуже багато волонтерських штабів, дуже багато працюють. Воду, їжу, ліки – все надають волонтери. Оля, як спрацювала влада? Чи зверталися ви до влади за допомогою? Чи швидка була реакція? Чи прийшла вся та допомога, яку просили? Зверталася до влади за допомогою на гарячу лінію. Звечора сказала, що там заблоковані люди. Зранку прийшла, але дівчинка, жіночка, яка була на лінії, нікому не передала, що заблоковані люди в затопленому під'їзді. Я побачила пресу журналістів іноземних і зрозуміла, що це моя єдина надія та остання надія рятувати людей, тому що звертатися до влади простому громадянину дуже важко, а через пресу, через відео, через людей, які вміють донести, це можливо робити і тільки так до них можна долучатися. Ну, ми так розуміємо, що ви почали допомагати вже внутрішньо переміщеним особам, ті, хто виїхали з затопленої території в інші області, в інші райони, що тримаєте зв'язок і якби оформлюється їм і допомога, і документи, і все, що потрібно. Правильно? Так, ми добилися, що Дніпровська міська рада почала працювати більш злагоджено. Тепер не потрібно маломобільну людину, бо є людина, яка дуже знаходиться в стресі, боїться виходити. Вести до кабінету. Пишеться заява, просто ім'я, прізвище, номер телефону, приходить посадова особа додому та заповнює документи. Людям не потрібно це робити в кабінетах, інвалідам не потрібно на візочках сидіти в чергах. Прийдуть з Дніпровської міської ради і допоможуть оформити документи. Це була наша робота. Ми на третій день звернулися до Дніпровської ради, відео, крики. Але начальник Дніпровської ради сказав, підлеглі його не дуже хотіли, а він сказав, ми все вирішимо, не турбуйтеся, все буде зроблено. Та налагодив роботу. Оля, з вашим магазинчиком що? Це ж ваш сімейний бізнес, ми знаємо, він в тому районі, де затопило був, там щось залишилось взагалі? Так, ми потихеньку відмиваємось, ми там на місці, тому що людям потрібна допомога моральна. Люди не розгублені, не знають, куди йти, не знають інструкції, у деяких немає телефону. Тому вони приходять до нас, у нас там іноді гуманітарка привозять волонтери.
До нас питають, що мені робити, як мені зробити акт. Тобто я взяла, сусід взяв акт, приніс ксерокопію, сказав, роздай іншим сусідам, зроби ксерокопію. Тому що у нас, ну, ксерокопія стоїть 10 гривень, і приходиться робити акти ксерокопію, тому що наші міські влади не дають ці акти просто так. Оля, дуже тяжко робити. Ми зараз всі мріємо про перемогу. Ви зараз тільки робите для того, щоб допомогти людям впоратися із тією бідою, яка зараз на землях Херсонщини. Самі про що мрієте? Які ваші мрії? Про перемогу, про мир, про відбудову, про те, що повернуться всі люди та повернуться до нас у місто, повернуться в країну. Повернуться їхні діточки, які там за кордоном родилися, що ми все відбудуємо. Мрії, що будемо розвивати бізнес, зробимо фастфуд прощай фігура. Мрії те, що все налагодиться, що Україна переможе, та ми зможемо побудувати ще кращу країну, ще більш розвинувшу і лояльнішу до людей. Оль, спасибі величезне. Дякую. Вам. Дякуємо. Оля Чернишова була у нас на зв'язку. Дякуємо. Привіт Херсону, херсонцям. Дякуємо вам.